Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі Viper 150, у нас нове відео. І сьогодні я буду катати по такій дорозі, по якій я не люблю катати. Буде лісна дорога, як ви бачите. Вона вкатана, але вона трошки з різними перешкодами. І подивимося, що в мене вийде з цих покатушок. Друга передача, даю третю. Галя газу. Вже під 80 їду, хоча 80 там немає, десь кілометрів 65 точно їду. Не люблю я такою дорогою їздити, я вам скажу швидко. Але сьогодні я вирішив покататися по жорсткому. Пісочок. Є зі мною сьогодні компанія навіть. Але точніше, це я з ними. І доганяємо їх. Ледь не піймав яму хорошу. Можна сказати так, навіть ледь втремав мотик на тій ямі. Доганяємо, галя газу. Четверту не включаю, тому що нема тут смисла мені її включати. Я тоді просто не вспію затормозити. Так, отака от у нас компашка. Що це за мопеди, я не знаю, пишіть у коментах. Мопеди взагалі жорстко поїхали. Один через поле, а другий поїхав ще більш-менш нормальною дорогою. Ну, а я вибрав нормальну дорогу. Мопеди тільки куряву знімають. Мабуть, довго я з ними не покатаюся, тому що буду я їх скоро покидати. Не встигаю я за ними. Жорстко, для мене тут жорстко, я їх уже загубив. Поїду по цій дорозі, подивлюся, якщо їх знайду, то ще поїздю з ними, якщо не знайду, то поїду вже додому. Нерівності, скажімо так, на цій дорозі. Буду їхати так, як я люблю їздити по такій дорозі, акуратно. Усе, мопеди ушли в закат, скажімо так. Я їх уже, мабуть, не знайду.
Так і є, я їх загубив. Тож буду вибиратися з цього болота, з цієї дороги, і буду виїжджати на нормальний асфальт. А вони хай собі катаються. Пишіть у коментах, що то були за мопеди. Газу. Маленька калюшка. Чесно, я вам скажу, я боюся давати газу на такій дорозі. А тут трошки газку можна дати. Не забувайте також писати в коментах, хто як їздить по такій дорозі. Швидко, не швидко. Пишіть у коментах, як ви їздите по такій дорозі. Може ви тут 120 їдете, може ви тут 10 км їдете в час, як я. Ну, я вам скажу так, я повзу по такій дорозі, тому що я не люблю тут швидко їздити. І тому я їду акуратно. Так, і не знайшов я свою компанію, ну скажімо як свою компанію, не знайшов тих двох мопедів, і тому я вирішив їхати додому.
Автобус проїхався просто жесть. Ну, хоч подякував. На вашу думку, як я правильно зробив з автобусом? Правильно я зробив, що я його пропустив, чи неправильно, як ви вважаєте, пишіть у коментарях. А зараз ми навалюємо по повній програмі, уже дивіться, за 90 стрілка забігає. Колега поїхав. Отож, кому сподобалось дане відео, пишіть коментарі, ставимо лайки, ставимо дизлайки і обов'язково підписуємося на мій YouTube канал Viper150. Топлю. Топлю, просто даю галя газу. Їду я додому. Уже за соточку біжу. Не біжу, а їду. Усім пока, з вами був Viper150. До нових відео.